Прифронтова Авдіївка досі без світла. Ремонтники не можуть підійти до аварійної ділянки, що розташована в сірій зоні в районі Донецької фільтрувальної станції, заявив голова міської адміністрації Павло Малихін. Ділянку з української сторони електромонтери полагодили ще в суботу. При цьому сапери з боку окупованої території відмовляються виходити на місце обриву лінії електропередач, додав Малихін. Поки основні об'єкти підключені до генераторів, вода в місті є у спеціальних резервуарах. Бригади готові виїхати, але, наскільки мені відомо, буквально 15-20 хвилин тому поступила інформація, що та сторона не дає дозвіл на висунення до проведення робіт. От поки що йде наразі обговорення цього всього і отримання дозволу на те, щоб там допустили до виконання робіт. Діяльність міста там всіх її там основних підрозділів забезпечується за рахунок мобільних генераторів. Поки що їх достатньо, паливо нормально, все, так що все, в принципі, під контролем. Але все одно мешканці, звісно, хочуть, щоб скоріше зробили світло, щоб нормально поступала вода. І так.